Аварії на дорогах виникають з різних причин. Часто водії нехтують як правилами дорожнього руху, так і звичайною культурою поводження між собою. І сьогодні ми будемо розбиратися з усім, що відбувається у нас на дорогах, з інструктором, який має величезний досвід. Це Олександр Смик. Дуже дякуємо, що прийшли до нашої студії, адже є про що поговорити сьогодні. І, до речі, хотіла сказати, що наша область взагалі от має досить невтішні показники. Тобто аварій у нас дуже багато. І з чим це пов'язано, можна розбиратися. І фахівці, звичайно ж, контролюють ситуацію і постійно аналізують її. Але ми сьогодні з погляду зсередини розглянемо цю тему. Отже, пане Олександре, ви, як і інші учасники дорожнього руху, можете спрогнозувати, що буде надалі, можете подивитися, як відбувається зараз, та й взагалі, на ваш погляд, чому так багато аварій саме у нашій області, у нашому місті, чому постійно це відбувається? Дякую, Юлія. Насамперед, тут не те, що в нашій області є така цікава статистика, що наша країна посідає 6-те місце в Європі серед ДТП. Тобто на першому місці це Російська Федерація, друге місце – Албанія, Литва, Молдова і, зараз підсказочка, Білорусь. Ми на 6-му місці знаходимося з вами. Прогнози, так сказати, невтішні, але в цьому році будуть суттєві зміни в отриманні посвідчення на водія. Як раніше, як то кажуть, в народі можна було права отримати за банку сала, то зараз так уже не купиш. Так? Ну, вже так, ну, ага. Будемо говорити речі, називати речі своїми так іменами. Так і є, багато хто купує і... Дуже багато хто купує. Знаєте... Я вам скажу так, що із 100% водіїв купують, ну, 80-85%. Я не вважаю, що вони там винні чи якісь погані. Просто система отримання прав у нас досить недосконала і змушує система купувати, тому що у нас дуже валять, ну, придираються до деяких речей. Самі водії не відповідально відносяться до, так сказати, до обучення, в принципі. І вони нехтують правилами дорожнього руху, не все розуміють, взагалі деякі не ходять на вождіння і навчаються водінню, ну, як ото, методом тика. Самі сіли, самі трогаються, і ото, як папа навчив, так ото і все життя рухаються. Навіть професійні водії зі стажем там 10-15 років, вони ну, досить рухають. Ну, як навчилися, так і їздять. Як і навчилися, так і їздять, да. Тому що вони, правила дорожнього руху потрібно перечитувати, ну, раз в рік, тому що кожен рік ідуть зміни, кожен... До речі, ось вони. Я покажу зараз оцю гарну книжечку. Видання «Моноліт» з коментарями. Яку треба взагалі знати на зубок. Ну, я так вважаю, тому що, знаєте, а потім перечитувати час від часу і шукати нововведення, шукати, що змінилося, дивитися, цікавитися цим, а не так, що ось я по колу їду, так, і не розумію, я маю першочергову взагалі місію, чи мені треба почекати. Ну, тобто, ну, так, насправді, пріоритет. Чи маю, так, чи не маю взагалі? Насправді, у нас є дуже багато різних таких нюансів, змін, які час від часу відбуваються, але чомусь не до всіх вони доходять. Ну, от одне з самих головних змін, що зараз, як у нас, як затронули тему кільцевий рух, то зараз у нас кільце вважається головною дорогою. Раніше це було не так. І деякі водії ще по минулих правилах намагаються рухати, що вони бачать кільце, ага, ну, там була схемка, до речі, указана, яка це головна дорога, і вони по ній рухаються. А зараз не так. Ми під'їжджаємо до кільця, повинні дати всім дорогу, і потім тільки починати рух. Ну, так, так. Я думала завжди, що, ну, невже це так складно? І невже не можна цього знати просто так? Але виявляється, що... Ну, є. Як водій, то скажу, що це не те, що важко, просто до цього треба звикнути, це все звичка, це все викатка на дорозі, потрібно не самим рухатися, самим навчатися, не маючи стажа, досить важко, та і ну, незаконно, так сказати, тому що, щоб навчатися водінню, потрібен інструктор, водій, обладнаний спеціальними технічними засобами, це педалі, які змусять автомобіль зупинитися в краї якоїсь аварійної ситуації на дорозі, і сертифікований інструктор, в якого, ну, не також не за банку сала куплений сертифікат, а який сертифікований, розуміє, що він робить взагалі. Тому що можна ж навчити когось робити неправильно, і він буде неправильно робити все життя. Так, тому так. Потрібно на обучення звертати дуже велику увагу. В першу чергу, це у нас теорія, це у нас практика. До речі, як я говорив в самому початку, щоб пішли зміни, от є
плюси великі в змінах, але є і мінуси. Перший мінус – це зараз можна подавати заяву на здачу теорії без автошколи. Тобто всі бажають. Сам вивчив. Сам вивчив, mm-hmm. там з репетитором. Я просто не розумію, як це може бути. Типу, як можна самому навчитися ПДД, якщо ти відкриваєш книжку, а там все терміни, все. Ну, я зараз покажу, до речі, як це виглядає. Для тих, хто не знає, ну я думаю, що, мабуть, більшість так, людей таки знають. Три странички прочитав і хай йому греці. Ну, насправді так. Я ще пам'ятаю, коли я вчила, то у нас були такі, знаєте, вже надруковані такі були mm-hmm. листочки, ми це постійно проходили. І я вам скажу так, що от 100 їх пройдеш, і тоді ти вже розумієш, що до чого. Ну, так сказати, це тести і ПДД, це, ну, давай скажемо так, це 70% того, що потрібно знати, тому що все інше – це вже практики, а на практиці воно у нас не завжди виходить так, як по ПДД. В першу чергу це у нас, як це правильно сказати, наш менталітет, чи так його можна назвати, що немає в деяких водіїв толерантності до інших водіїв взагалі. Тобто, якщо бачиш, що їде, от в мене не дуже рідко була така в практиці, що ми рухаємось, у нас учбовий автомобіль, і ми рухаємось там по другій смузі, не поспішаючи, тому що нам взагалі їхати швидко не можна, і нам там в сигналі, чи ми так медленно рухаємось. Ну, в першу чергу сигналити в населеному пункті взагалі заборонено, крім випадків тоді, коли ми предотвращаємо дорожньо-транспортне происшествие. А просто так їхати сигналити учневі, ну, це я не знаю, це дурість. Так, і та не тільки це, взагалі. Підрізання на дорогах, це, ну, взагалі, коли стоїть рух, а рухатись там трамвайними рельсами і іншим, ну, тобто це взагалі, про що можна говорити, коли всі поспішають, коли взагалі угу. місто переповнене, коли десь можуть бути затори. І тут вимушена ситуація, звичайно, ми розуміємо кожну людину, що треба встигнути і так далі, і так далі. Але це може вартувати вам життя. І це взагалі постійно про це потрібно пам'ятати. Ви не виграєте ті 5 хвилин. Ну, ніяк. Ну, да, навіть така, також є така статистика, не дуже втішна. З 14 року по 21 рік у нас в середньому за рік відбувається 130 тисяч ДТП. З постраждалими там 24 в середнім тисячі, з потерпілими там середньої тяжкості там 32 тисячі на один рік. І з летальним ісходом там до 1500 доходить. Тобто по статистиці кожну, я собі десь відробив поміточки такі цікаві, що кожні 3 хвилини в Україні трапляється ДТП. Кожні 15 хвилин травмується людина в ДТП. І кожні 3 години людина гине на дорозі. Ну, от хіба просто 3 години проходить, людина... Це просто жах. А як ви думаєте, якось можна вирішити, чим саме? Ну, як я розумію, у нас країна потихеньку йде в Європу, приміняє їхні правила на дорозі до нас, приміняється, тому що пішла зміна в системі видання правил дорожнього руху, то воно, це такий це поступовий процес, воно за один рік так хоп і не вдасться зробити. Тому що ті водії, які зараз їздять, вони ж нікуди не дінуться, правильно? Типу, переучувати всіх навряд чи получиться. А ті водії, що зараз навчаються, то вони вже будуть йти по новітній програмі отримання прав, і в них, ну, вони вже будуть більш якісними водіями, чим ті, що зараз у нас є. Ну, але до великого жалю, це такий довгий процес, який буде займати 5-10 років. Чому трапляється ДТП? То там декілька причин. Одна з самих частих причин – це порушення скоростного режиму на дорозі, недотримання безпечної дистанції. При швидкості 100 км за годину автомобіль за одну секунду проїжджає 27 метрів. Це за одну секунду він так взяв, 27 метрів приїхав. І там вже вчитується скорость реакції водія, як він зреагує, тормозний шлях до іншого автомобіля. Тому у нас нехтують. А і чи готові автомобілі ще теж? Так, але ж також не можна, ще одне там в пункті, в параграфі 2 заборона, не можна екстрено гальмувати. А щоб не екстрено не гальмувати, потрібно безпечно рухатись, з безпечною швидкістю, та, яка дозволить. Відстань повинна бути. Відстань. А хто ж її буде тримати, якщо стане на ваше місце хтось інший? Ну, як так? то кажуть, свято місто пусто не буває, так, і воно так. завжди... І... Ну, ніхто ще не буде їхати з лінійкою так вперед виміряти дистанцію. Типу. Це все... На око, звичайно. Так, на око. Це відчуття габаритності автомобіля, в першу чергу. Це досвід водія. Як то кажуть, знаєте, талант, як деякого є талант до водіння, то талант це вже в другу чергу. Талант це навик, умножений на
так сказати, на досвід. Тобто, якщо і ще у вас бажання... передбачення ситуації на 10 так, років наперед. Так, так, і так. Тут взагалі, коли дивишся, розумієш, що є в тебе досвід, все є, так? Але все одно ти бачиш, скільки поруч різних людей, в яких свої якісь думки, які можуть рухатися так, як їм заманеться, і тобі треба вгадати, що ж буде далі він робити, а можливо, mm-hmm. хтось взагалі не так це робить, як показує, так? Та дуже багато факторів на самому. Да, навіть ті самі пішоходи, як то кажуть, нас пішоходів є права, але в них не тільки є права, в них також є обов'язки. От розглянемо з вами нерегульовані пішохідні переходи. І в правилах вказано, якщо пішохід стає на нерегульований пішохідний переход, то всі учасники дорожнього руху мають пригальмувати авто, а при необхідності зупинитися. Але він же ж не має права вискакувати на пішохідний переход прямо перед автомобілем. Тому що опять ж, не встигне. Не встигне. Да, ну, у нас буває, як ото матуся, або люди похилого віку, або діти просто не розуміють, де переходити дорогу в неположених місцях. І дуже часто я звертаю увагу, що я рухаюся у нас по вулиці Тітова, наприклад, їдемо, і там пішохідних переходів в наявності досить, щоб там дойти до них і перейти дорогу. А у нас вони поміж ними ходять туди-сюди, через двойну сплошну переходять і звичайно їм сигналять, а вони йдуть, то рукою відмахнулися, типу вони праві. До речі, ще хотіла запитати вас, от як у досвідченого водія, як ви вважаєте, чи повинні здавати правила дорожнього руху і пішоходи так само? Я вважаю, що так. Хоча правила для пішоходів повинні написати, і це ще потрібно навчатися не в автошколі, а ще в школі потрібно навчатися. У нас також система образування далеко не ідеальна. Дуже багато чого у нас немає в навчанні, що потрібно. Тобто те саме правила дорожнього руху. Хоча б початкові навики дорожнього руху ми повинні опановувати ще в школі. Але там нас такого немає. Навіть зараз у нас скоротили навчання в самій автошколі. Раніше у нас було 3 місяці навчання теорії, а зараз скоротили до мізерних 1,5 місяці. Ну що за ці 1,5 місяці можна людину навчити? Тобто, погоджуюся, так. Треба, можливо, взагалі збільшити термін навчання. Ну, це може до півроку хоча б, так? Щоб так, як в Європі. Вон в Європі це триває півроку. Тому за це время не поспішаючи, спокійно. Тому що у нас за цей час, в когось може не вийти, прийти на заняття. Воно там триває 2-4 години, там, смотря в який день. І хтось не прийшов, пропустив дуже важливий матеріал, самому потім його доганяти. Всі ми люди, всі ми роботящі люди, приходимо додому після роботи і хочеться відпочити, там, з дитиною провести свій час, там, піти щось поробити, але не сидіти, не читати правила дорожнього руху. Але хоча б, якщо виділяти це по півгодини на один день, там, на протязі 2 місяці, то, в принципі, це все реально. Просто, опять же, таки лінь. Небажання, нерозуміння. Самому це дуже тяжко навчатися. Краще навчатися з репетитором, а ж ти самим преподавателем. І у нас ось як стало 1,5 місяця, дуже багато хто з цим не задоволений. В першу чергу наші преподавателі, тому що вони ту всю інформацію, яку вони раніше за 3 місяці розказували, вони намагаються зараз її втиснути. І дуже багато інформації немає. Ті, що раніше, наприклад, автоправо убрали. Тобто це все штрафи, це все відповідальність на дорогу. Як у нас, до великого жалю, також немає такого поняття, у нас невідворотність покарання в Україні. Тобто люди, порушуючи правила, вони деякі, може, не розуміють, що вони порушують правила, а деякі принципово їх порушують. Тому що розуміють, що за це сильне покарання не буде, тому що у нас немає такого стримуючого фактора. Ну, у нас за порушення, там зараз стаття 122, частина 1, порушення правил дорожньої розмітки або перевищення швидкості на 20 км за годину, штраф в розмірі 340 гривень. Ну, це смішно. Та можна ти можна кататися, порушувати. Хочеш, в кого там, якщо людина там, так сказати, з достатком, вона може їх порушувати хоч кожен день по декілька разів на день. Угу. І вона буде платити зі штрафу. Пане Олександре, а як взагалі виховувати знахабнілих водіїв? Оце, знаєте, це питання, яке вже давно, мабуть, є, і багато хто про нього говорить. Угу. Але що з цим робити? Поки що велике питання. Ну, повинне бути поняття, як невідворотність покарання. Як порушив, відповідай. Також повинен бути більш стримуючий фактор, як за штрафи. Повинні штрафи трішки піднятися, якщо у нас, давайте розглянемо Польщу ту саму. Якщо там навіть пішохідний переход перейти не в положеному місці, то наступний місяць можна сказати, вибачте, можна залишитись без штанів. Або сім'ю не прокормити. Ну, тому там дуже слідкують за цим. Так. У нас патрульна поліція
поліція виконує в контролювання дорожнього руху, це в неї не першочергова задача. Першочергова задача, у них там свої якісь справи, там на виклики виїжджати, а контролювання дорожнього руху, це там, я не знаю, раз на тиждень у них відбувається, там, якщо їм нічого робити. Тому у нас навіть камер тих самих, які визначають швидкість руху, у нас всього-навсього там по місці, якщо не помиляюсь, там 2-4, типу, і то вони знаходяться на набережні. І то там попереджують, що там буде ця камера, тобто водій бачить, що там знак камера в подальшому рухі буде, то вони знижують швидкість, і тому да, всі підготувалися до цього. А якщо це буде, ну, будуть стояти на кожному перехресті по камері, то людям будуть приходити штрафи на електронну адресу, там, і штрафи будуть нормального розміру, то може колись вони перестануть їх порушувати. Пане Олександре, а от ви коли знаходитесь на самі, на проїжджій частині, от ви їдете, так? То що вас найбільше дратує? Та, ну, сказати краще, що не дратує. Тому що, ну, пішоходи дуже часто переходять дорогу в неположених місцях. Це дуже дратує, коли ти рухаєшся проїзною частиною і не бачиш для себе перешкоди, і тут якась бабуся перебігає дорогу, не розуміючи, чи вона права, чи то вони просто зі старості вже приходять. Там матусі, навіть якщо бачив таке, що навіть матусі із колясками переходять в неположеному місці. З колясками, з дітками. А дітки це все запам'ятовують і потім розуміють, а мені ж нічого за це не було, як я перейшов. І вони дивляться, що на красний сигнал світлофора можна переходити, і в майбутньому вони будуть робити точно так само, як по прикладу батьків навчаються. Також нетолерантність водіїв до інших учасників дорожнього руху. Буває такі ситуації, от коли перелаштовуємось в іншу полосу. Якщо автомобіль вже знаходиться одними колесами на іншій полосі для руху, то всі інші учасники дорожнього руху, які позаду рухаються, повинні дати йому дорогу. Не те, та що... хто ж поступиться? Хто поступиться? Вони бачать, лізе, ах ти, і давай швидше рухатись, підрізають. І буває таке, що там ДТП, а потім слідственно-оперативна група приїжджає, і там вже розбирається, хто винний. А вони обидва винні, тому що той виїжджаючий не пропустив того, що рухається позаду, а той не дав йому дорогу тому, хто перелаштовувався. Дуже багато факторів. Але я помітив, що в останні роки якось воно не так сильно помітно це. Да, водії нетолерантні ніде не ділись, вони завжди були, є й будуть. Але дуже багато появляється водіїв, розуміючи, там, що пропускають, там, не сигналять в містах, де це не потрібно робити. Пропускають пішоходів і також не реагують на, ну, знаєте, да, що якщо там хтось летить, там, відкриває вікно і давай йому розповідати, навчати життю його. Так, це взагалі. Ну, такого я також зустрічаю, але вже не так часто. Так, вже трошки менше стало, погоджуюся так, з вами. Можливо, до чогось ми таки прийдемо? Ну, особливо цей рік. Цей рік взагалі по статистиці там в половину менше ДТП, чим було це в тому ж самому 20-му році, в 21-му році. Ну, можливо. Але все одно багато. Ви знаєте, пане Олександре, тут хочеться справді дати якісь такі рекомендації кожному. Ну, не знаю, щоб були трошки толерантніші, спокійніші на дорогах хоча. Так, не пили за рулем. Це саме важливе. Стаття 130, там перший раз випив 17 тисяч штрафу і на один рік позбавлення права керування. Але, ну, самі вирішуйте, 17 тисяч – це багато чи мало, типу. Другий раз – це 34 тисяч, ну, і далі там 51 і на 10 років позбавлення. Але ж це не відміняє того, що людина може без прав їздити. То що, ну, йому там хтось домовиться з кимось, там, типу, хтось те, ну… З цим зрозуміло. А також ДТП, у нас є інформаційна, казати можна все, або у нас є якась інформаційна, я забув це слово, як називається. Ви можете зараз говорити все, що вважаєте за потрібним, звичайно ж, тому що це важливо для кожного учасника дорожнього руху. Але час нашої програми вже підходить до кінця, тому якщо можна, то коротко буде. Ну, для тих, хто, щоб підготувати, навіть ДТП завжди на 100% викликати не... Відвести не вийде, тому хоча б якщо воно станеться, то водії потрібні себе підготувати до цього і пристібатися за кермом. По статистиці, при ДТП людина з летальним ісходом могла б вціліти, якщо б вона хоча б була пристегнута в 50% випадків. Це статистика слідчих, які перебувають на місці ДТП, і вони просто розуміють, що навіть при швидкості 50 км за годину людина може дуже серйозно травмуватися, і в неї може життя розділитися на до і після аварії. А, ну, краще, звісно, що людина виживає, але ж це...
не є гарантія тому, що ви можете вціліти в автомобілі, не будучи пристібнутим. То у нас дуже малий процент тих, хто взагалі пристібається, там, якщо не помиляюсь, там 17%. Угу. В порівнянні в Франції 97% присібається, у нас тільки 17%. Ось так, пане Олександре, я думаю, що це справді ті всі чинники, про які ви сказали, вони надзвичайно важливі. Треба про них пам'ятати. Ну, проста річ, візьміть ремінь і просто пристібніться. Нічого такого не треба, це ваша безпека, це ваше життя, ваше здоров'я. Так. І вам нічого не варто це зробити. Один раз, і потім відчепити його дуже швидко. Але, знову ж таки, ми все сподіваємось на те, що пронесе. Так? І тут, я будемо думаю, надіятись. Що, так, будемо сподіватися, що всі будуть живі, здорові на дорогах. І, звичайно ж, будуть ставитись до інших учасників дорожнього руху так само, з повагою. І тоді було б взагалі все інакше. І ситуація на дорогах, сподіваємося, що покращилася. Тож, бажаємо вам усім здоров'я, міцності, витривалості, спокою на дорогах і дуже хочеться, щоб все було добре. Якщо у вас є автомобіль, то, звичайно, підготуйтеся до того, щоб виїжджати без проблем. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Також ви можете побачити усі наші випуски на YouTube. Тож дивіться, переглядайте, якщо ви не побачили. І, звичайно ж, будемо раді, якщо ви будете дивитися нас постійно. До побачення.